Понад півсотні сільрад. Саме стільки органів місцевого самоврядування взагалі не розглядали питання виділення земельних ділянок бійцям АТО. Про це представники Держземагентства повідомили на сесії облради. Кажуть, йдеться про останні два місяці. Якраз у цей період воїни почали активно звертатися із заявами на отримання землі. А от громадські активісти повідомили обранцям, що мають сумніви щодо прозорості видачі ділянок у Рожнятівському районі. Тамтешня влада під ці потреби виділила майже 3 гектара. А на засідання райради нікого із представників громадськості не пустила. В деяких районах, в тому числі в Рожнятівському районі, не представлені ні громадські організації, ні хлопці з АТО взагалі в координаційну раду. Що за координаційна рада, якщо там взагалі не представлені? Вони не розуміють, кому виділялося. Сиділо троє представників, яким не виділяла земельна ділянка, але всі забезпечені, ну, принаймні по списку, так подали. Проблему на Рожнятівщині представники Держземагентства пообіцяли дослідити і прозвітувати на колегії ОДА за тиждень. А поки в облраді для недобросовісних сільських голів придумали покарання. Зокрема, хочуть опублікувати їхні прізвища у пресі. Надрукувати в газетах, в пресі, надрукувати всіх тих сільських голів, сільські ради, які байдужі до виділення, я так м'яко скажу, виділення земельних ділянок воїнам АТО, неважливо, в яких формуваннях хто воює. Просто надрукувати в усіх газетах, щоб люди бачили, хто як відноситься не на словах, а на справі. До речі, нині на Прикарпатті вже реалізовано понад 200 заяв бійців на отримання земельних ділянок. Ще 500 погоджені та подані на розгляд сільських і селищних рад. Власне управління подало дані земельні ділянки на опрацювання в архітектуру для того, щоб архітектура зробила план детального планування території і зробила чітку розбивку ділянок, після чого учасники АТО будуть звертатися з заявами, і ми дані земельні ділянки будемо реалізовувати. А от брак пільгової землі для бійців посадовці заперечують. Наразі у запасі є ще майже 300 ділянок. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.